От же C4 лабораторна з JavaScript. Visual Code Studio ми додамо теку для 4 лабораторної. Вона буде присвячена взаємодії вже з HTML документом. Як і у попередніх працях, створимо два документи: index.html та документ для програмного коду лабораторна 04.js. Отже, у цій праці ми будемо користуватись JavaScript для того, щоб отримувати із документа HTML інформацію, якось її змінювати та надсилати цю отриману та оброблену інформацію назад до HTML документа. Отже, відкриємо Leaf сервер на цей документ, створимо назви, але перед цим я вставлю ще зображення логотипу кафедри анімованого у tag image source. Цей анімований логотип розроблено у форматі GIF, отже він буде у нас у верхній частині нашого документу. Створимо заголівок з назвою лабораторна номер 4 та зробимо підзаголівок, який буде висвітлювати цю тему. Підзаголівок буде робота з HTML документом. Для того, щоб отримувати інформацію від користувача, ми скористаємось класичним методом, тобто використовуючи форми. У формах ми будемо використовувати поля введення текстової інформації, ну чи іншу інформацію. Отже, створимо форму та надамо цій формі ім'я. Наприклад, ми будемо змінювати текстову інформацію. Отже, назва форму Change Text. Далі ми створимо декілька полей введення користувальницької інформації. В перше поле ми будемо запитувати ім'я користувача. Отже, робимо текстову позначку та у полі Input додаємо Type Text. Name, ім'я для цього поля нехай буде uname, тобто ваше ім'я. Та наступне ми будемо запитувати у користувача розмір шрифту виведення інформації. Отже, за допомогою input type text ми надамо цьому полю назву text size, тобто розмір шрифту. А також зробимо ще одне поле, в якому запитаємо колір для тексту виведення інформації. Нехай це буде щось на кшталт на ім'я text color. Отже, у нас, якщо ми збережемось, ми побачимо три поля введення, але вони у строку розташовані. Щоб отримати більш гарну структуру, наприклад, скористаємось переведенням строк для того, щоб була зроблена колонка. Далі нам потрібно додати кнопку, яка буде активізувати роботу нашого програмного коду. Отже, input type button та значення, тобто value, нехай буде міститись у кнопці надпис розрахунок. Ось таким чином. У нас є
поля ведення, які працює, і є кнопка, яку ми маємо можливість натиснути, але нічого не відбувається, тому що програмного кода ще немає. І ми ще не підключили зовнішній документ JavaScript. Отже, нам необхідно буде ще у формі вивести інформацію. Нехай це буде параграф, у параграфі нехай буде span. Внутрі спана буде виводитись інформація із скрипта. Спану ми задамо ідентифікатор, наприклад, нехай це буде ідентифікатор привітання. Тобто у цьому параграфі буде виводитись привітання нашого користувача з параметрами, які будуть надані у формі. Отже, перед закриваючим тегом body додаємо скрипт. Щоб не помилитися, обираємо з браузера назву документа, який ми підключили. Також ми використовуємо type модулі для підключення цього скрипта, як і у попередніх наших працях. Отже, нам потрібно, щоб при натисканні на кнопку виконувалась якась програма. Ми реалізуємо це завдяки функціям. Отже, нехай функція буде запускатись при натисканні one click, функція calculate, обчислювати, бо ми її скоротимо, calc. Та усі ім'я функції складаються від ім'я та дужок з точки і коми. Отже, для декларування функції ми використовуємо оператор function, назва функції дужки та фігурні дужки для тіла функції. По-перше, нам необхідно продекларувати першу змінну, яка буде містити ім'я користувача, що ми беремо з форми HTML. Отже, для того, щоб обрати цю змінну, нам необхідно із документу звернутись до документу, далі до форми, яка має назву changeText, далі до параметра ім'я текстового поля і його значення value. Ось таким чином ми звернулися до документу і відповідного елементу. Далі проробимо те ж саме для змінної text-size, яка буде містити розмір шрифту, та для змінної, яка буде містити колір для нашого тексту, тобто text-color. Отже, ми продекларували три змінні. Далі нам необхідно, наприклад, перевірити, чи працює цей код належним чином. Скористаємось console.log для того, щоб у консоль розробника вивести інформацію щодо змінних. Наприклад, змінна uName, чому вона дорівнює, ми дізнаємось ось таким чином. У інтернет-оглядачі відкриємо консоль розробника для того, щоб побачити, перевірити, чи відбуваються операції коректно. Отже, я ввожу своє ім'я, додамо декілька інших елементів, і перевірка вдала. Тобто uName передає зміст змінної до коду програмного, ми маємо змогу їм користуватись. Далі нам потрібно зробити обратну дію. Тобто у ідентифікатор, у елемент з ідентифікатором привітання додати код із JavaScript. Для цього ми маємо можливість скористуватись властивістю innerHTML, який передасть цьому ідентифікатору до документа потрібну інформацію. Отже, ми надамо привітання та додамо
ім'я користувача у це строкове значення. Отже, допишемо у кавичках «Вітаю тебе». Далі через пробіл додамо ім'я користувача. Змінна юнейм, тобто. Можливо, це перевірити, чи працює цей код. Ще раз додамо ім'я та натискаємо розрахунок. Так, span виводить у HTML документ потрібну інформацію. Але нам потрібно ще використати і інші поля введення форми, тобто розмір шрифту та колір тексту. Ми будемо користуватись простим тегом font, якщо він є застарілим дещо. Ми не будемо використовувати стилі для простоти. Отже, ми додамо параметр фонту size, дорівнює, та додамо змінну, яку користувач для розміру шрифта буде задавати, тобто text size. Далі нам потрібно через пробіл додати ще font color, тобто колір нашого тексту теж потрібно змінити. Color дорівнює, додамо ще значення текст color та додамо закриваючу фігурну дужку парного тега font. Далі нам потрібно буде додати закриваючий тег font до кінця усієї цієї конструкції. Звичайно, в одинарних кавичках. Для того, щоб це все запрацювало, потрібно, по-перше, додати ще один плюс та усю цю конструкцію записати до однієї строки. Отже, після виправлення помилок я не додав плюс у потрібне місце. Ще раз перевіряємо ім'я, розмір, колір. Колір нам потрібно знати на англійській мові. Збільшимо розмір та з red на green, наприклад, змінимо колір. Отже, усе працює. Дякую за увагу. На все добре. Сподіваюсь, вам було цікаво з нами.